Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Мы сегодня поговорим о актинидии. У нас очень много вопросов в этом плейлисте под видео о этом растении. И сразу же хочу отвечать на эти вопросы, так как у нас эта весна была холодная, и во время цветения шли дожди, то, естественно, опыление во время дождей было очень плохое. Но, вы знаете, есть и плюсы, и минусы в этом деле, потому что получается, что если мы будем на веточке вот оставлять или опыляться будет, вот смотрите, 1-2 ягодки, то получается, вот здесь вообще очень красиво видно, что они крупные. Вот где много опылились, поздние, вот смотрите, поздно цвела веточка, то здесь у нас получается очень много, но мелкие ягодки. А рядышком вот 4 ягоды, 5, они крупные. Здесь очень много, внизу, правда, вот видите, опыление. Разные периоды опыления было. Молодец растение, что цветет в разные периоды. Долго продолжается цветение, где-то 2 недели. И вот там вот, где позже, там вот у нас такие маленькие ягодки. И еще один вопрос по поводу того, что цветут, а потом осыпаются полностью. Всем обещают, что это самоплодные растения, и поэтому покупают только женские растения. Иногда попадаются только мужские. Очень сложно сейчас с нашими продавцами, потому что продают одни, редко кто сам это производит, и получается вот такая ситуация, что растения осыпаются. Растения актинидии сбрасывают цвет или же даже ягоды, если нету мужского и женского растения. Должен быть обязательно опылитель, должен быть мальчик, дон-жуан так называемый. Без дон-жуана растения будут осыпаться. Это первое. Второе, очень важное дело в выращивании актинидии – это подкормка. В этом году мы впервые под корень провели подкормочки. Мы вам показывали, у нас есть видео. В плейлисте об актинидии есть вот эти видео подкормочек. Жидкие удобрения. Жидкие удобрения вместе с поливами мы проводили вот эти подкормочки. Там нужны как раз микроэлементы для ягодников. И можно использовать для ягодников. Сейчас я вам показываю еще одно растение актинидии. Видите, разные периоды, разное опыление. Но самое главное, что есть у нас растение опылитель, есть дон-жуан, который дает возможность вот опылять и цветочки, и получать хороший урожай. Обязательно подкормки, но только под корень. Это очень важно. Под корень, потому что по листьям листья осыпаются. Сейчас они уже, конечно же, октябрь месяц. Сегодня мы снимаем видео уже 18 октября. Собираем урожай. И вот листья уже листопад начался, часть листьев упала. Это естественный процесс, когда листья уже становятся желтыми, коричневыми и опадают. Разные сорта показали себя по-разному. Но вот смотрите, снова же по сортам мы будем отдельно делать видео, хотя у нас уже даже было видео по сортам. Сейчас новые растения, еще новые сорта. Мы, наверное, в следующий год уже будем более детально рассматривать, чтобы увидеть результаты. И вот, видите, здесь уже листьев нету, но зато какие крупные ягоды. И причем вот растения очень красиво имеют ягодки, крупные, довольно-таки крупные. Итак, еще раз хочу вернуться к подкормкам. Именно жидкие удобрения, именно с поливом, потому что вода переносит эту важную энергию, энергию тех элементов питания, которые необходимы растениям. Кроме подкормок под корень, мы еще обязательно должны помнить, что должна быть почва слегка кислая. Вот то, что под хвойными растениями, вот этот грунт идеально подходит для наших растений. Мы используем веточки елок, землю из-под елки, которая у нас растет, подсыпаем, и уже есть новые удобрения, которые вместе с питательными веществами имеют вот эту часть.
кислинку. Хочу вам показать вот удобрение, которое у нас появилось уже в магазинах. Это удобрение с подкислителем грунта, флорколор, очень хорошее. Попробовали уже, была проба одна. Уже нам не надо использовать вино, мы использовали вино для подкисления грунта. И вот такая вот у нас есть возможность. Причем в каждом магазине сейчас есть эти удобрения. Это новинка, но она очень популярна и сейчас пользуется популярностью, и многие покупают именно для выращивания. Тут у нас показываются цветы, но она подходит и для актинидий, и для киви. А это Исайя, очень мелкая, поздно цветет, и посмотрите, уже когда дожди, холод завершилось, цвели наши растения, еще были остатки на мужском растении, очень большой урожай. Исайя, мы заметили, вот не было такого года, чтобы не было урожая. И причем каждый год вот такой большой урожай этих ягод. Это я вам сразу показываю и отвечаю на вопросы. Ну и следующий вопрос, очень важный, он касается расцветки ягод. Вот смотрите, многие волнуются, что вот эта расцветка стала вот как будто бы что-то посыпано. Это не посыпано. Это у нас реакция ягод на вот эту сильно высокую температуру. У нас в воздухе была температура 50 градусов и больше, на грунте еще больше было. Были такие периоды очень жаркие, именно уже вторая половина августа, когда ягодки были в процессе созревания. И там, где вот в тенечке ягодки были закрыты листиками, они имеют вот такой зеленый насыщенный цвет. Вот здесь вот смотрите, ягодки, здесь почти нету у нас вот этих крапинок. А там, где они были под солнечными лучами, естественно, они имеют вот такую защитную реакцию, и это не опасно для здоровья, поэтому не волнуйтесь, спокойно употребляйте эти ягоды. Мы просто их моем, отрезаем веточки и делаем джемы, перетираем сахаром. У нас тоже есть видео о заготовке этих ягод. Очень ценные витаминные ягоды. Об этом много сказано в интернете, поэтому не буду об этом еще раз говорить и занимать ваше время. Вот еще пример. Здесь у нас под открытым солнцем, под лучами. Вот эта ягодка имеет вот такую защитную реакцию. Кожица стала грубой и, естественно, цвет поменяла. Здесь чуть-чуть меньше, но оно тоже все равно имеет вот такое защитное свойство. И когда созревают ягодки, то же самое происходит. Поэтому нечего переживать, не волнуйтесь. Это все нормальный, естественный, природный процесс. А есть еще сорта такие. Вот в данном случае у нас сорта с красной расцветкой. Они вот полностью ягодки имеют вот такой цвет. И внутри тоже вот это красненькое, такое красноватый оттеночек. Поэтому все зависит от сорта. Есть зеленые, есть желтоватые, есть вот красноватые. Когда поспевают, вот тогда уже видно действительно сортовую принадлежность и особенность вот сорта, о котором мы, если будем говорить, да, мы уже говорили и будем дальше говорить. В данном случае это очень даже хорошо. Это ягода уже созревшая, и мы их сейчас собираем и готовимся к приготовлению витаминного джема. В этом году некоторые сорта вот такую особенность имеют. Хотя мы еженедельно поливали в определенные дни, вот получилось, что ранний листопад, и начинают расти новые веточки. Это нехорошо, потому что при сильном морозе они вымерзнут. Но ничего с этим не сделаешь, потому что ну, вот такая особенность у этого растения. Оно после вот этих резких, очень сначала холод, а потом вот эти очень жаркие, сухие были периоды, и поэтому растение вот таким образом реагирует. Дождей нету, вот, а поливы продолжаем еженедельно, но уже все, теперь прекращаем поливать, потому что очень активно вот пошли новые веточки. Нужно собирать урожай и готовить растения к зимовке. Поэтому перестаем поливать. Вот и подходит к завершению наше сегодняшнее видео. Мы вам показали актинидию нашу, которую мы сейчас собираем урожай и готовимся делать заготовки. Тем временем часть оставляем, будем постоянно
употреблять их в пищу. Горсточка ягод актинидии заменяет несколько лимонов и очень полезно для нашего организма. Мы это делаем. Но мы в видео вам показали новые удобрения, которые очень хорошие для этих растений, которые любят кислинку корнями своими. Мы вам показали наш урожай и показали, чем особенные периоды, когда весной при цветении у нас растения получают малый доступ пчелы не летают. Ну и при позднем цветении у нас получились вот такие крупные ягоды. Я сейчас попробую вам все это растение сверху донизу показать, насколько это можно. Это у нас актинидия, которая позже цвела. Вот она у нас. И здесь много ягод завязалось, и они мелковатые. И наверху очень высокие температуры, выше, чем внизу. И здесь, видите, у нас мелковатые ягодки. Что ж, мы на этом будем завершать рассказ о актинидиях и отвечать на ваши вопросы по этому растению, по выращиванию этого растения именно в этом 2023 году, очень экстремальном. И мы имеем довольно-таки хороший урожай, как всегда. Пусть они меньше, но крупнее ягоды, и быстрее собирать урожай можно. И не надо прореживать, что нужно делать, если все завязались ягоды. Видео подготовили Раиса Гриченко, Александр Волик. На этом мы прощаемся с вами. До следующего видео. Всего-навсего. В новом видео обязательно встретимся. Всего вам самого доброго. До новых встреч. Вітаємо вас на каналі Раїса Гриченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра. Сьогодні наше відео – це відповідь на питання наших підписників про проблеми з вирощенням актинідії. Це міні-ківі, мілесенькі такі малесенькі ківі. І ми зараз відповімо на ваші питання. В першу чергу хочу повідомити, що, бачите, у нас і мілесенькі ягідки, але їх дуже-дуже багато. Бачите, це сорт трохи пізніше квітне, але є гілячки, які квітли раніше. І ось дивіться, тут є і досить такі великі ягідки, різні ягоди. І там, де мало ягодок, бачите, от там вони крупніші, вони більше по розміру, ці ягідки, але на гілячці всього-навсього, бачите, 3 ягодки. Рослина змогла вигодувати, саме багато були поживних речовин, і вигодувала на цій гілячці, були у нас досить здорові ягодки. А тут дуже багато, бачите, ось просто всі ягоди опилилися, і вони міленькі. Особливість цієї весни та початку літа було в тому, що у нас були дощі і холод. І під час цвітіння, добре, що цвітуть, вони квітнуть все-таки аж 10-14 днів. І ті, що квітли пізніше, і ті гілячки, на яких квіточки пізніше розкрилися, то от вони нам дали такий врожай. Там, де йшли дощі і не було опилення, бджілки не літали, то там врожай набагато менший. Зовсім дуже мало там, але вони, ці ягідки, досить такі здорові по розміру. Це один із сортів іноземних. Ось вони у нас так виглядають. Ми вже зараз збираємо врожай. Ось бачите, вся у нас ліана в ягідках. І ось вони у нас тут отак наросли. Зараз збираємо врожай, і тому хочеться показати вам, що ми виростили, і відповісти на ваші питання. Є от дуже часто питання про оці такі вкриття на ягідках. Як бачите, сама ягідка у нас такий колір має. Просто ви подивіться, там, де немає промінчиків сонця, там у нас ягодки не мають оцього вкриття. Поверхня зовсім інша і колір зовсім інший. А тут, де були попадання промінчиків сонечка, ось вони таким чином захищали свої ягідки від проміння сонцю. І тому не треба боятися, що це щось дуже погане. Я обрізаю оці хвостики, мию
і через міксер все мілесенько подрібнюю і роблю джем. Дуже гарний і смачний джем, і він дуже корисний. Це лікувальний джем із цих ягід. З цукром у нас є на каналі саме як треба готувати цей джем. Можна і просто додати трохи цукру, і через міксер пропускати до моменту, коли цукор повністю буде розтворитися у цих ягідках. І можна ще 5 хвилин закип'ятити і закрити разом із, є дуже гарні такі агар-агар водорослі, які можна використати, і вони в продажі є, для того, щоб приготувати джем, який буде досить довго без холодильнику зберігатися. Тому що коли ми не робимо джем, ми не варимо, то ми зберігаємо в холодильнику ці ягоди. Це що стосується заготовок. У нас є окреме відео, ще раз говорю, і ми про це, можливо, іще окремо про це скажемо. А зараз я хочу продовжити відповідати на ваші питання. І ці питання стосуються добрив, підживлення. Якщо актинідії не підживлювати, то, на жаль, врожаю не буде. Я вже підготувала. У нас з'явилися нові добрива. Ось бачите, це добриво, яке дає можливість вирощувати саме ківі, є квіти, яким потрібні, кислі, трохи кисленькі ґрунти. І от тут уже це добриво, все тут все зібрано, зроблено дуже добре. Ми попробували. І побачили, один раз використовували і побачили гарний результат. Отож на наступний рік будемо використовувати його вже, щоб вино не використовувати, можна використовувати це добриво. Це і добриво, зразу ж тут збалансовано все, і необхідна кількість кислоти тут є. І обов'язково треба пам'ятати, що ми робимо підживлення і поливи, щонеділі поливи. Підживлення робимо в гарні дні для цього часу. У нас виходить десь підживлення влітку раз в 10 днів. Проводимо підживлення, і ми вам показували, яким чином ми підживлюємо. Є дуже гарні добрива для ягідних, і ми їх використовуємо. А тут, от бачите, у нас дуже гарно збалансовано і необхідні елементи живлення, і ще підкислення. Показуємо і показуємо зразу результат. До речі, ще раз нагадуємо, хто не бачив, перше бачив, обов'язково треба тільки під коріння підживлювати. Якщо підживлювати влітку по листям, воно горить і опадає. Ми це вже пробували, робили і тепер знаємо, що ні в якому разі листочки дуже ніжні і вони дуже реагують рослини на підживлення по листям і осипаються. І залишаються голі гілячки. Тому обов'язково треба поливи раз в неділю робити. І обов'язково треба підживлювати раз у 10 днів для того, щоб гарний врожай отримати. Тим більше, що рослина вже тут росте у нас багато років десь, деяким 7-8 років. І треба цим рослинам давати підживлення в землі. Вони вже все з'їли, що можна було з'їсти. І тому треба їх обов'язково підживлювати, давати їм ту ж нашу, те, що ми їмо кожен день, людина їсть, і це треба пам'ятати, що цим рослинам, вони живі, теж необхідне підживлення. Їм теж треба давати поїсти. І люблять вони поїсти смачненько. Але все треба дуже-дуже такими порціями, як от написано в інструкції, це все робити. І ми ж тут в цьому році під рослинами зробили мульчою, закрили і зберігали таким чином вологу. І рослини себе почували набагато краще, ніж в минулі роки. Продовжуємо розглядати ваші питання. І питання наступне про те, що листя жовтіє і опадає дуже швидко, вже починаючи із серпня місяця. По-перше, якщо ви по листям робили підживлення, вона опадає, це перше. А друге, воно все-таки
було дуже-дуже велика спека. І ось бачите, листя вже ж сьогодні 18 жовтня, і вже пора листям засихати, тим більше вже було в нас 2 заморозка 0 градусів, і ягоди готові для збору. І листя, як бачите, теж у нас вже має вигляд, воно опадає просто-напросто. Хочу ще раз вам показати, як от ягоди, які опилилися гарно, і вони такі досить великі. Але тут бачите, скільки ягодок. А ось на цій гілячці дуже їх багато і вони мілкі. Листя. Ще що стосується листя. Дуже цікава ситуація з деякими сортами. Ось на цій рослині у нас з'явилися дуже цікаві речі. Ось подивіться, рослина думає, що це вже весна. Хоча тут вже і ягідки, але почала вибивати зелені гілячки. Це якраз тут у нас іде крапельне зрошення, був полив, і рослина думала, що це весна, і почала створювати на деяких гілячках. Як бачите, тут прямо вся ця сторона, вся велика гіляка вкрита от такими гілячками. На жаль, ці гілячки взиму замерзнуть і врожай ми не будемо мати, тому що вони вже не встигнуть. Але це вже як будуть морози, тоді вже ці гілячки вимерзнуть. Добре, що це не вся рослина таким чином відреагувала. От бачите, тут ця друга частина, друга ліана, вона дала урожай і не реагує на те, що от полив такий у нас зараз, вже в жовтні місяці був полив, на початку жовтня. Тому необхідно пам'ятати, що треба поливати щонеділі влітку, коли спека, і навіть у вересні, а вже коли урожай перед збором, його треба переставати вже поливати, для того, щоб рослина могла підготуватися. Ось бачите, тут теж, бачите, гілячка, щоб рослина могла підготуватися до зимівлі. І в цей час ми, до речі, збираємо вже врожай. І ще, якщо десь треба щось обрізати, ми обрізаємо. Але так як влітку, бачите, у нас в основному всі гілячки, все сформоване, то от молоденька гілячка, то це на цих гілячках вже буде врожай в наступному році. Тут вже є закладка ягідних таких бруньок. Хочу ще вам показати сорт Ісая. Він дуже мілкий, але кожен рік дуже врожайний. І подивіться, яка цікава ситуація. Він цвіте, квітне дуже пізно. Вже всі рослини зав'язали актинидії, а Ісая в цей час розкриває свої квітки, і тут найбільше всього бджіл, і вони опилюють цю рослину. Як результат, опилювання дуже гарне. І хочу зразу ще відповісти на питання у зв'язку з цим, що необхідно обов'язково мати в садку, тут, де ви вирощуєте свої актинідії, обов'язково повинні з жіночими рослинами бути чоловічі. І те, що розказують, що є зараз такі самоопильні сорти, це, думаю, це реклама, а треба, ми вже все-таки дуже багато дослідів проводили, саме з чоловічою рослиною завжди є опилення і завжди є врожай. І нам багато хто написав, що є рослини, які дуже гарно квітнули, а потім щось ставалося з ними, вони все повністю осипалося. Осипаються в нас чоловіча рослина, гарно квітне і квітки засихають, сипляться. І якщо не буде опилювача, то жіночі рослини теж будуть осипатися. І ще осипаються, коли немає підживлення і поливів вчасних, тому що ця рослина любить і вологу, і добре поїсти. Так як і кожна душа в тілі, в будь-якому тілі, чи в рослині, чи в тілі людини, потребує їжі, так і ці рослини потребують їжі. І тому їх треба обов'язково підживлювати і поливати щонеділі. Ще раз про колір хочу сказати, тому що дехто боїться все-таки їсти ягоди
кольору не сильно приємного, там, де попрацювали проміння сонечка. Я от показую, це ягоди, які росли в тіні. Тут дуже-дуже багато було листя і було закрите. І тут у нас сонце не попадало. Ось чому вони такого мають кольору. Такий колір, така особливість. Ця рослина вже скинула все листя, і тут гарно видно всі ягоди. Ось бачите, їх добре видно. І тут, де небагато завязів, тут досить такі здорові ягоди і смачні. Що ж, ми відповіли на ваші питання, що стосується кольору ягід. Це питання дуже багатьох хвилює. Колір залежить від того, як попадає сонце, дуже високі температури і сама ягодка захищається від сонячних промінчиків. І тому нічого страшного в цьому немає. Якщо подивитися от знизу, то ці всі частини ягід, вони, бачите, вони зелені. Тут не було промінчиків сонця, і вони дуже добре зберегли свій природний колір. А там, де треба захищатися від сонця, ягодки захищаються. Ми вам розказали про підживлення. Підживлення обов'язково треба проводити раз в 10 днів. Ми проводимо влітку таке підживлення. Зараз у нас нове добриво. Ми показали, яке добриво в кожному магазині є. І можна його використати для того, щоб вирощувати ківі та актінідії. Ми вам сказали, що треба поливати обов'язково щонеділі, в гарні дні, сприятливі. Інакше можна загубити рослини, якщо полити в знаці стихії повітря. Ми ще вам розказували в наших відео влітку, що ми замульчували наші актинідії, і це дуже добре для рослин. Там зберігається більше волога. І ми відповіли на ваші питання, чому падає листя і чому воно жовтіє. Це сонце. А якщо ви будете підживлювати по листям, то теж буде опадати. Актинідія не любить, щоб її підживлювали по листям. Вона дуже реагує на це підживлення і листя опадає. Тому підживлюємо під коріння, по інструкції, розводимо з поливом гарно робити і будемо мати налив отаких ягід. На цьому ми завершуємо наше сьогоднішнє відео. Ми відповіли на ваші питання по вирощуванню рослин протягом вегетації, влітку, актинідії. На все добре, бувайте здорові, гарних врожаїв вам на ліанах, які дарують вам ягоди вітамінні. На все добре, бувайте здорові!